Добрий день, короткий огляд Chevrolet Cruze, 2011 рік, 1.8 двигун. Двигун аналог, це Копеля, думаю, екотековський, 103 кВт. Форсунки газові стоять W03 Stag. Дюзи в форсунках 2,6 мм. Форсунки розборні, чим вони цікаві. Заявлений ресурс по місту 100 тисяч, за містом 200, але з практики в мене машини є вже далеко за 100. Люди кажуть, що 300 тисяч без ніяких ремонтів ті форсунки проїжджають, хто сильно на великі дальники їздить. Редуктор автомобіля стоїть на 250 кінських сил. Автомобіль має менше 150, можна було 150 ставити, але різниця в ціні в редукторах всього-навсього 10 євро, що дає редуктор 250. В ньому клапан БФЦ, в ньому набагато кращі входи-виходи. Можна тут конфігурації міняти виходу вліво-вправо, то я завжди беру вже 250 і не граюсь. Міняє просто штуцер, тут виходу поміняв на 12, він везе до 200 кінських сил без проблем. Блок управління Q-Box Plus з підключкою до ОБД, він веде діалог з бензиновим блоком, що дає можливість весь час контролювати параметри закритої і відкритої петлі, яка суміш. Одним словом, цей блок страхує безпосередньо двигун автомобіля, щоб він не згорів від надлишкової температури, коли їдеш на газі при високих навантаженнях. Він контролює всі ці моменти. Зараз до нього підключений Bluetooth для налаштування. Машина ще не налаштована. Кнопка включення-виключення ГБО знаходиться от прямо в бардачку. Машина на холостих закалібрована. От вона на газу. Зараз на бензині. Зараз газ. Балон в автомобілі 63 літра. Заправився він 48. Не дотягнув до 52, не знаю по якій причині. 220 висота, 680 діаметр балона. Більше сюди вже не влазить. Як бачите, і цей вже дно було трохи прогнуте, але воно, я думаю, здеформується в цьому напрямку буде. Вже на 20 см, на 20 мм нижче не було смислу ставити. Кришка тут ще ставиться, щоб якщо не спрацюють і клапана надлишкового тиску, газ вийшов на вулицю в автомобілі. Потім заправка. Заправка з подовжувачем. Кожен раз при заправці треба дати заправщику подовжувача, він закрутить, заправить. Бачите, він грає, але грає він на металевому кронштейні, який прикручений до кузова автомобіля. Тобто він надійно прикріплений, а тут кругом гума, проблем ніяких, воно нормально тримається. Просто єдина незручність, що треба давати ту заправку на заправку. Ну, так вже, що зробиш. Є такі машини, в яких влазять повноцінні, тут не помістилось даний автомобіль. Так автомобіль виглядає. Накатати, зараз під'їде клієнт. Проїдемося з клієнтом, накатаємо, віддам йому автомобіль. Всім дякую за увагу. Будуть питання, пишіть, дзвоніть.